Preview. До рейтингу допускаючи тільки гандони-аматори, професіонали до уваги не беруть для збереження принципу змагальності. Тому такі особи як Путін, Янукович, Медведчук, Стрілков, Шойгу проходять поза рейтингом. Перелік професіоналів може всі поповнювати. Ми розуміємо, що то війна і у нас наче тільки один ворог – зовнішній. Але ми помітили небезпечну тенденцію, коли люди, прикриваючись цим зовнішнім ворогом, поводять як справжні гандони і продовжують робити свої підлі і небезпечні речі. Тому ми вирішили вказувати на них. Як ви зрозуміли, ви всі дивите тижневий рейтинг «Гандон тижня». І спочатку ми поговоримо про тих, хто не потрапив на призові місця, але мав усі шанси. Вони не те, щоб гандони, ну скажімо так, не до гандони. Депутати Верховної Ради. Ну, по-перше, більшість із них професійні гандони і йдуть поза конкурсом. Тим не менше, вони все одно потрапили до поля нашого зору за те, що не проголосували нову виборчу систему. І у нас досі половина депутатів вибиратиметься за закритими списками. Хоча, може, вони вже й проголосували. Ну тоді, вибачте, у нас же не прямий ефір. Чи прямий? Прямий. Та продовжуй вже. Та я так забув. Давай відбивку. І ще один недогандон, який відомий в Україні завдяки нашому дивному телебаченню. Охлобистін. А згадати його ми вирішили завдяки його твітів. Наприклад, ось цей. Він, правда, потім видалив цей твіт. Що ти скажеш? Вогонь! Вогонь! Чистий божевільний. Спасибо, государь! За синий і благий світ! Земной огонь освобождает душу! Цікаво, чому канал «Україна» досі показує серіал «Інтерни» за участю Охлобистіна? Я навіть собі уявляю дискусії у них на каналі. Пане генеральний продюсер, може знімемо серіали «Інтерни»? Там же Охлобистін. До конца года деньги уплачены. Крутий сериал. Ты что, патриот? Ага. Ну так гуди, як приказав Ахметов. Ну і переходимо до нашого рейтингу. Гандон тижня. На третьому місці одеський воєнком, який їздить на Інфініті. Про него стало відомо завдяки одеській журналістці, яка прямо його спитала. Це моя лична життя. Моя лична. Я спрашиваю вас. Яка у вас зарплата? Ну, по-перше, звідки у простого воєнкома гроші на Інфініті? А з іншого боку, може він заробив? Може він 10 років збирав гроші на Інфініті FX-37? Ні, не віру. Це не моє. Це ваш автомобіль. А я вам говорю, що це не моє. Давайте я принципіально тут просиджу до вечора і просліджу, як ви в нього сядете. Звідки у воєнкома з його мізерною зарплатою Інфініті? І чому він вважає, що це питання йому не можна ставити прямо у лоба? З ким ви будете сьогодні трахатися? Ілі я? Це частний вопрос. Тому одеський воєнком В'ячеслав Кушніров на третьому місці нашого рейтингу гандонів. От гандон. Меня интересует, за какие деньги вы его купили во время войны. Это нормальный вопрос. Это не ваше дело. Але машина за 1 000 000 гривень – то не головне. Ми звернули увагу на нігті цього воєнкома. У нього ідеальний манікюр. Не ваше діло. Цікаво, це йому строковики відполірували? От би вони його ще й поголили вафельним рушником. А на другому місці журналістка з газети «Факти». Їй виявилося замало взаємної ненависті, яку щедро насаджують між українцями російські ЗМІ. Вона опублікувала добірку неперевірених чуток про те, що переселенці з Донбасу вчинили наругу над українським прапором. А купа інших гандонів усе це передрукувала. Звичайно, нікому з тих журналістів не спало на думку перевірити факти. Але з'ясувалося, що в цій статті немає жодного слова правди. Це дійсно є плітки і неправда, і це комусь дійсно потрібно, щоб посіяти ненависть серед українців. Але слово не горобеч. Тому за поширення чуток, які перетворюють нас на путінців, журналістка Марія Василь посідає
Друге місце у рейтингу гандонів. О, жінка-гандон. Чиновник з Міністерства оборони. Так, з Міноборони. Його звати Андрій Дадівєрін. Він дав дозвіл на покупку 17 тисяч бронежилетів. І витратив на це не лише бюджетні кошти, а й благодійні внески, які збирала вся Україна. Виявилося, що ці бронежилети може пробити звичайна куля. Закупала Міноборони не тільки то, що перевіряла публічно. З марта по май приобрели більше 17 тисяч бронежилетів, у яких від бронежилета одне названня. В результаті 67 поранених та загиблих. От гандон! Гандон тижня – це лише початок. Щомісяця ми будемо підбивати підсумки. У коментарях під останнім випуском місяця ви зможете проголосувати за гандона місяця. Кандидатури на цю номінацію ми будемо давати з переможців тижневих рейтингів. І таким самим способом ми виберемо і гандона року. До наступного тижня, до наступного гандона.